29-річний Віктор Марценюк з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати батьківщину в складі 36-го окремого стрілецького батальйону, що сформувався на Хмельниччині. Був командиром взводу, розповідає його побратим із позивним «Псих». Його, додає Віктор, двічі виносив пораненого з поля бою. В то місце, де ми проходили цю службу, скинули з дрона гранату чи вога. Буквально пару хвилин він на всіх, як то кажуть, крилах і на всі швидкості пригнався, мене погрузили, вивезли. Я пройшов лікування, повернувся знову. І другий раз я вже наступив, теж мене хлопці вже винесли. Теж він дуже оперативно це спрацював, що ніякого страху, ніякого там, що за себе чи був настоящим мужиком. Ще один побратим, Бистрий, каже, з Віктором служили спочатку на Донецькому напрямку, далі перейшли на Харківський. Найближчим часом, додає, його мали призначити командиром роти. Тримав всіх в кулаці, так сказати. Не боявся там комусь щось сказати, щоб ті обідлись. Якби був як командиром. Він виконував всі бойові задачі, щоб він не відказувався нікуди, там нічого, а поставили йому задачі, він її виконував. Віктор Марценюк родом із села Кутюрженці Теофіпольської громади, розповідає його перша вчителька Ірина Михальчук. За її словами, він брав участь в АТО. На початку повномасштабного вторгнення перебував на заробітках за кордоном та повернувся задля захисту України. Вже будучи навіть, коли він був на війні, я теж зустрічалася з ним, підходила, коли він приїжджав додому. Завжди він хотів розказати щось приємне, ніколи не говорив про сумне, про щось, завжди казав, все буде добре. Віктор Марценюк, кажуть побратими, загинув 13 травня на Харківському напрямку. В нього залишились мама, дружина, дочка та двоє старших братів. Поховали бійця на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.